Проти. Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Сергій Саш, будь ласка, ви зачитайте тільки питання. У всіх депутатів є проекти рішення, що надати товариству з обмеженою відповідальністю Ніагара СПА в оренду терміном на 10 років земельну ділянку площею 0451Г на вулиці Радищева 12А для будівництва та обслуговування будівель закладів побутового обслуговування. Встановити на земельну ділянку орендну плату в розмірі 3% від діючої нормативно-грошової оцінки землі. Дякую. Зауваження, запитання. Уважаемые коллеги, я прошу поддержать, потому что там проходит реабилитацию инвалидов, мы хоть за совете говорили, за 5%. Но здесь присутствует общественная организация «Аква», которая может подтвердить, что проходит реабилитацию инвалидов в этом спа-центре. Поэтому я хотел бы, чтобы вы все поддержали 3%. Ну, спасибо. Звонил Сергей Антон Серов. К сожалению, согласительный совет вчера был. И нам четкую информацию комиссия земельная не дала. Если бы, дала. Ну, почему не дала, Андрей Петрович? Четко, конкретно нам не сказали, кто там был, вернее, кто этим занимается. Вот Антон позвонил, мы уже понимаем, что ребята там занимаются. Или мы поддерживаем, Наталья Борисовна, пожалуйста. Андрей Петрович, ну вчера на согласительном совете у нас возникал вопрос о заключении этого спа-салона, социального договора с городским советом, ввиду того, что они обслуживают какие-то льготные категории, там, бесплатно или за частичную оплату. Поэтому, может быть, действительно целесообразнее сегодня снять этот вопрос рассмотрения для того, чтобы руководство этой компании заключило с нами социальный договор. И это будет правило. Тогда мы садимся на 3%. Вадим Иванович, спасибо. Можно сидеть. Вы знаете, что там сотрудничаем с АКВА, я вам точно могу сказать, что там присутствуют наши инвалиды, а люди все наши физические возможности. Кроме того, там приходят детки с Артурского и с Алексбокса. Те, кто постарше, старше 15 лет, занимаются в зале с тренажерами 50%. Это я вам могу сказать то, что я знаю. Вадим Геннадьевич, неделю назад вы согласительно нам говорили о том, что туда массово будет фиксировать. Назад на согласительном совете я говорю только лишь то, что знаю я. Я не буду спорить ни с кем. Андрей Петрович, я думаю, что заключите вы этап. Давайте дадим. Андрей Петрович, там есть представитель, может... Александр Иванович. Александр Иванович. Давайте дадим слово представителю АКУ. Дело в том, что ну, там уже бесплатно занимаются и плавают, и дети. Я докладывал на слова. Давайте, уважаемые коллеги, я думаю, что в принципе никаких проблем нет. Действительно, мы заключим с ними договор. Мы определимся, кто, какие категории будут, так сказать, там. Я не вижу проблемы в этом. Если не будут выполняться, ну, будем по-другому тогда действовать. Сергей Витальевич, давайте голосовать, наверное. Да, пожалуйста. Если бы ехали вчера у нас на общественном совете, мы выразили просто непонимание, то действительно ли там это происходит. Если это действительно происходит, то это нужно... Ну вот представитель, давайте зададим вопрос. Андрей Петрович, пришел парень с ограниченными возможностями, он смог прийти. Давайте послушаем. Я вас услышал. Если на сессию пришел, уважаемые коллеги, давайте предоставим слово. Человек пришел на сессию. Пришли, извините. Пройдите, пройдите сюда. Микрофон можно ближе? Добрый день, уважаемые дамы и господа, депутаты. Я, Каталевский Руслан Александрович, являюсь членом клуба АКВА, известного вам Антона Серова. Он является генеральным директором этого предприятия. Что касается клуба Ниагара, да, то есть клуб Ниагара,
еженедельно, каждый вторник предоставляет нам бесплатные услуги. А церковь безоплатная, то есть мы занимаемся, мы плаваем, мы проходим реабилитацию с нами, и лично занимается именно Серов Антон, потому что я неоднократно видел, как он учит нас плавать. Вот, в том числе вот у нас есть Андрей Мороз, который вот сидит, он занимается тоже с Антоном Серовым лично, поэтому как бы, что мне хочется сказать, я хотел бы, чтобы клуб Ниагара и дальше продолжал работать и предоставлял нам эти услуги, потому что нам вот эта вот реабилитация, вот как бы, да, вот это плавание, вот оно нам действительно необходимо и нужно, потому что вот я хочу вам сказать следующее, что вот плавание, да, которым я занимаюсь, и помимо еще я занимаюсь, увлекаюсь иппотерапией, вот оно мне очень хорошо помогает, и я прошу вас позволить этому предприятию работать на прежних условиях, то есть на 3% этом, ну, как бы там, я не знаю, там, там, да, я поддерживаю, да, поэтому я хотел бы, чтобы так и дальше продолжалось, потому что нам это нужно, нам это необходимо, мы должны этим заниматься. И тем более вы сами прекрасно понимаете и знаете, что в Никополе подобного бассейна как такового нет. В принципе, да, есть еще в Орджоникидзе, но сейчас Орджоникидзенский бассейн, он не работает. Поэтому вот единственный остался это в Никополе, в Ниагаре, где мы сейчас вот такой ходим и занимаемся. И поэтому я прошу вас просто, предоставьте возможность работать этим людям и дальше. Андрей Петрович, можно вопрос еще? Давайте уже ставим на голосование, здесь все понятно. Андрей Петрович, я хотел просто сказать о том, что площадь земельной делянки, подчеркнуть, чтобы коллеги понимали, она очень большая, 0,451 га. Площадь большая, они берут в аренду всю территорию и платить будут очень немаленькие деньги в бюджет. Спасибо. Плюс ко всем вот этим... Ставлю на голосование. У вас тоже есть? Ну, я думаю, мы уже определились. Ну, давайте будем голосовать. Вы... Ставлю на голосование данный проект решения. Кто за? 3%, правильно? Да, 3%. Голосуйте. Поддержите, прошу, коллеги. Ну, пришли действительно люди, которые занимаются. Ну, у каждого свое право. Против. Утримался. 32 за, рішення прийнято. Дякую. Дякую. Про надання. Так, надати фізичній особі підприємцю Калігарді Ірині Ігорівні в оренду терміну на 3 роки земельну ділянку площею 0,0801 га на вулиці Віктора Усова. Встановити на земельну ділянку орендну плату в розмірі 3% від діючої нормативної. Оцінка. Я на согласительном совете говорил, там техническая ошибка была, поэтому голосуем заново. Есть вопросы зауважения? А что там будет? Это существующий фундамент, его... Детское кафе. Да. Что будет? Детское кафе. Ну, обещают, ну, повторять, да, детское кафе обещают. Ну, что будет? Есть еще зауважения? Пытание. Мы даем на 3 года. 3%. Сколько себе его будут строить? Если его будут строить год, то могут будут работать. За год они не построят. Давайте смотреть реально на вещи. Ну, там этот фундамент уже, наверное, 15 лет сколько стоит. Поэтому лучше его надо укреплять. Конечно, он рассыпется и попробует. Ставлю на голосование данный проект решения. Прошу означатись, кто за. Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Змінити цільове призначення земельної ділянки площею 0,0975 га на вулиці Богомольця, 14, яка знаходиться у власності релігійної громади Церква Христова в місті Нікополя, з цільового призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку на цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Дякую. Запитання, зауваження. І ще державне акт на право власності на земельну ділянку серії ЯЄ 96 7779
6 визнати таким, що втратив чинність. Это по этому проекту решения, да? Зауваження, запитання? Дякую. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу визначатись, хто за. Малиновській Вікторії Віталіївні на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Усова, будинок 26, наміченою площею 0,0040 га для будівництва індивідуального гаража. Це інвалід второї групи. Там я прошу подчеркиваю, там технічна ошибка у нас в розданих, по-моєму, опечатках. Все-таки адрес Усова, 26. Ну, там подошел коллега. В пункте номер 1 записано Трубченко 2. Да, это техническая ошибка. Усова, 26. Дякую. Питание, зауваження. Шановні депутати, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу депутатів визначатись, хто за. Проти. Михайло Кач, проти? За. Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу земельної ділянки приватного акціонерного товариства Centralis Production Ukraine на території міста Нікополь, проспект Трубніков, 56, за фактичним розміщенням будівлі тарного цеху, яка перебуває в оренді, згідно договору оренди від 1.9.2008. І рахувати у користування дві окремі земельні ділянки площею 4,554 га та 7,333 га в зв'язку з поділом. Дякую. Питання, зауваження. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу визначатись, хто за. Проти. Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Поновити громадянину Атанасову Василю Родіоновичу договір оренди на вулиці Херсонська, 284А, площею 0,672 га, за строком на 10 років для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Встановити на земельну ділянку на вулиці Херсонська 284А орендну плату в розмірі 3% від діючої нормативної грошової оцінки. Дякую. Є зауваження, питання? Прошу визначатись, хто за даний проєкт рішення. Проти. Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Поновити фізичній особі підприємцю Карабутіну Юрію Володимировичу договір оренди землі на вулиці Херсонська 300, площі 0,0107 га, строком на 3 роки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Встановити на земельну ділянку на вулиці Херсонська 300 орендну плату в розмірі 10% від діючої нормативної грошової оцінки землі. Дякую. Питання, зауваження. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу визначатись, хто за.
Против. Нет, за это? Вот. Вы против? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Про внесення змін до договору оренди землі укладеного між Нікопольською міською радою та приватним підприємством «Етна». Пункт 9 договору оренди земельної ділянки від 5.03.12 викласти в новій редакції. Орендна плата вноситься орендарем, пункт 9. Орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі у вигляді відсотків від діючої нормативно-грошової оцінки землі міста Нікополь із врахуванням щорічного коефіцієнту індексації. Розмір орендної плати складає 3% від діючої нормативно-грошової оцінки землі. Це у нас существуючий договір оренди на 12%, район Універмага. Там существует торговая точка, которая занимается торговлей секонд-хендом, и какая-то часть этого помещения ведется реализация пива. Это 10-й вопрос, Кирилл Александрович? Да. Это да, 10-й вопрос. Питание за уважение. Это центр города? Это центр города, возле Универмага, бывшее кафе «Фламинго». Да. Существующий договор аренды 12%. Обратились с заявлением уменьшить арендную плату до 3%. Почему? Ну, они, да, это их право обратиться. Почему? Понятно. Мы не поддержим, потому что разбили. Есть еще зауваження? Питання? Дякую. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу депутатів визначатись, хто за. Василий Иванович, у вас вопрос или вы за? Василий Иванович, за пиво. А что, у меня два голоса? Сколько? У меня два. Комиссия. Счет для комиссии. Сколько? Три. Три за. Против. Голосуем, пожалуйста. Что вы призываете? Ну, я не просто так. Утрималось. У мене два утримали. Рішення не прийнято. Дякую. Будь ласка. Следующий вопрос. Значит, проект рішення. Это у нас пакетное голосование. Какие у нас это номера? С 11 по 19. С 11 по 19. Это... про внесення змін до договору оренди землі, укладеного між Нікопольською міською радою та приватним акціонерним товариством «Енергоресурси». Пункт 9 договору оренди земельної ділянки від 23.10.12 та зареєстрованим відділом Держкомзиму в місті Нікополі. Сергій Олександрович, всі читали, я думаю, є проєкти рішення, давайте не будемо. Вони всі аналогічні. Да. Є питання за уваження по даним проєктам рішення? Дякую. Ставлю на голосування, ми проводимо пакетне голосування з 11 по 19 питання. Хто за те, щоб затвердити дані рішення, прошу проголосувати. Хто за? Прошу визначатися. Дякую. Проти. Дають воду на давлення. Михайло проти? За. Утрималось. Рішення прийняті. Дякую. Будь ласка. Наступний проєкт рішення. Теж пропонується пакетне голосування з 20 по 26 питання. Про внесення змін до рішень Нікопольської міської ради. Там технічні переміряли земельні ділянки. І уточняється площа. Дякую. Є зауваження? Питання? Проводимо пакетне голосування з 20 по 26 питання. Хто за те, щоб затвердити дані рішення, прошу проголосувати. Хто за? Шановні депутати, прошу визначатись.
Мы же на согласительном совете обсуждали это. Все вопросы на согласительном совете обсуждали, и по этому вопросу тоже. Так, кто за, пожалуйста? Шановные депутаты, прошу визначатись, кто за. Против? Утримались? Рішення прийняті. Дякую. Будь ласка, додаткові. Додаткові питання. Про припинення права користування земельною ділянкою фізичної особи підприємцю Кононовича Ірині Леонідівні на вулиці Вусова 11 в зв'язку з продажем об'єкта. Є зауваження, питання? Ставлю на голосування даний проект рішення. Депутати, прошу визначатись, хто за. Проти. Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Надати дозвіл публічному акціонерному товариству «Нікопольський хлібокомбінат» на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на вулиці Першотравнева, 22/1, площею 0,0473 га для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Шановні депутати, є питання, зауваження? Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу визначатись, хто за даний проєкт рішення. Проти. Утримались. Дякую. Рішення прийнято. Будь ласка. Надати дозвіл товариству за додатковою відповідальності УМС-4 на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на вулиці Героїв Чорнобиля 106А площею 1,83 га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд. Дякую. Питання, зауваження? Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу визначатись, хто за. Проти. Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Надати дозвіл фізичній особі підприємцю Тимошенку Олегу Володимировичу на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Івана Богуна 7/3 намічувала площею 0,03 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Шановні депутати, є запитання, зауваження до даного проєкту рішення? Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу вас визначатись, хто за. Шановні депутати, я прошу, давайте ще раз проголосуємо. Ставлю на голосування. Ошиблись в расчетах. Давайте ще. Ну вот подняли руку, Наталья Борисовна подняла. Ее не посчитали. Я за, но поздно. Я читала. Зачитался. Что, не принято решение? 30. Давайте в конце. В конце, я понял. Спасибо. Так надо голосовать за повтор. Давайте тогда. Проти. Будь ласка, кто проти? Утримався. Рішення не прийнято. Є пропозиція даний проєкт рішення переголосувати в кінці сесії. Хто за дане рішення? Дякую.
34 за. Проти. Утримався. Пропозицію прийнято. Дякую. Будь ласка. Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю «Макропоїзд Плюс» на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Героїв Чорнобиля 2А, намічуваною площею 0,5 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Дякую. Є запитання, зауваження депутатів? Да, будь ласка. Зараз ми дадим їм площі, вони мені несуть, ось там є були дерев'я. Потом мы, они подставят, и даже никакого у них не будет нарушения. Они спасли то, что было у них. Они не дали территории. Я знаю. Николаевич, если мы сейчас не дадим, они будут платить 1%, а дадим, будут платить 12%. Да, это дозвіл. Это дозвіл. Пусть так дальше. Будь ласка, еще есть запитання? Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу депутатів визначатись. Хто за? Шановні депутати, прошу визначатись. Хто за? Дякую. 34 за. Проти. Утримались. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю ВІСТ ІКО на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Нікітінська 45Б, намічуваною площею 0,0305 га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємства. Перебуйні... все. Понятно. Запитання, зауваження. Прошу голосувати за даний проєкт рішення. Прошу визначатись, хто за. Проти. Утримались. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю ВІСТ ІКО на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Нікітінська 37, намічуваною площею 0,238 га. Шановні депутати, є запитання, зауваження? Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу депутатів визначатись, хто за даний проєкт рішення. Проти. Висовлянович, ви проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Надати дозвіл приватному підприємству «Манас» на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Карла Ліпника 128А, намічуваною площею 0,1 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Є запитання, зауваження? Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу визначатись, хто за. Проти. Утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Надати дозвіл публічному акціонерному товариству «Комерційний банк Приватбанк» на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Чубаря 23, намічуваною площею 0,25 га для будівництва та обслуговування будівель кредитно-фінансових установ. Є запитання, зауваження? Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу визначатись, хто за. Проти. Утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Надати дозвіл фізичній особі підприємцю Бочаровій Наталі Володимирівні на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Героїв Чорнобиля 102/2, намічуваною площею 0,09 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Запитання, зауваження. А де це? В якому місці? Це на території 6-ї автобази. Роздроблена територія. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу депутатів визначатись. Хто за?
Михаил Аркадьевич, голосуем. Мы за все. Ну, всегда это хорошо. Не всегда. Спасибо. 36 за. Проти. Утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Дати дозвіл фізичній особі-підприємцю Алексієнко Людмилі Володимирівні на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Станіславського 11/1 намічуваною площею 0,0210 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Зауваження, запитання. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу депутатів визначатись, хто за. Проти. Утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Про надання релігійній громаді євангелістських християн-баптистів постійне користування земельної ділянки на вулиці Довголівська, 6, за фактичним знищенням комплексу. Загальною площею 0,246 га на вулиці Довголівська, 6, для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій за рахунок земель Нікопольської ради. Дякую. Є зауваження, запитання? Будь ласка. Ні? Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу депутатів визначатись, хто за. Проти. Утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Тут вопрос такой. Мы в конце, наверное, голосуем. Не сейчас же. Можем и сейчас. Давайте. Хорошо. Увага. Переголосовываем. Надати дозвіл фізичній особі підприємцю Тимошенку Олегу Володимировичу на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на Івана Богона 7/3 намічуваною площею 0,03 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Є зауваження, запитання? Ставлю на повторне голосування. Так я розумію, так? Ставлю на повторне голосування даний проєкт рішення. Прошу депутатів визначатись, хто за. Леш, ты не голосуешь? Вы не голосуете? Он почему? Он землю там землю под строительство никому не давали. Там давали землю под мав. Человек построил себе недвижимость, оформил как недвижимость. Теперь вы давайте ему давать в аренду землю. Валентина Викторовна, я понял. Человек, значит, уже три раза мы продлевали это. Я просто объясняю. Три раза мы давали дозу. Я прошу прощения, давайте закончим процедуру голосования. Сколько за? 30 за. 30, да? 30 за. 30 за. Проти. Утримався. Ну, так ребята уже ж построили. Три раза давали. Дякую. Три раза давали уже ми. Шановні депутати, ми вже визначилися. Коля, ну так, дякую. Таке время. Я хочу подчеркнуть, що три рази ми давали. И Госкомзем, к сожалению, никак не мог пропустить эти документы. На четвертый раз мы уже почему-то отказываем. Ну, логики в решении этих тяжело сказать. Предприниматель мне предоставил на комиссию правовластности на будивлю. Соответственно, ее никто не скасует. Вот. Сергей Александрович, мы уже проголосовали, решение депутаты приняли, обсуждать мы этот вопрос сейчас не будем. Спасибо. Да, пожалуйста. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до структури управління та виконавчих органів Нікопольської міської ради, затвердженої рішенням міської ради від 4 липня 2014 року про затвердження структури загальної чисельності штатних одиниць виконавчих органів Нікопольської міської ради. Шановні депутати, у всіх є проєкти рішень, є запитання, зауваження. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу депутатів визначатись. Шановні депутати, прошу визначатись, хто за.
Шановні депутати, прошу визначатись, хто за. Хто проти? Утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Наступні питання порядку денного. Про надання одноразової грошової допомоги соціально незахищеним громадянам міста. Про надання одноразової грошової допомоги соціально незахищеним громадянам міста обласні кошти. Доповідає Остапенко Надія Миколаївна, заступник голови комісії з надання грошової допомоги громадянам міста Нікополя. Будь ласка. Наш розгляд проект рішення про надання одноразової грошової допомоги соціально незахищеним громадянам міста на суму 33 750 гривень 27 зірників. Дякую. Є запитання, зауваження? Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу депутатів визначатись, хто за. Проти? Утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка. Пропоную на ваш розгляд проект рішення про надання одноразової грошової допомоги соціально незахищеним громадянам міста на виконання програми обласної програми здоров'я нації на загальну суму 2000 гривень дві особи, двом заявникам. Дякую. Зауваження, питання. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу депутатів визначатись, хто за. Шановні депутати, прошу визначатись, хто за. Проти. Утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження у новій редакції складу комісії з надання грошової допомоги громадянам міста Нікополя. Доповідає метр Михайло Аркадійович, заступник голови постійної комісії міської ради з питань промисловості, соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Про затвердження нової редакції складу комісії з надання грошової допомоги громадянам міста Нікополя. Даним проєктом рішення пропонується затвердити у новій редакції склад комісії з надання грошової допомоги громадянам міста Нікополя та вносяться наступні зміни. До складу комісії пропонується включити Місяка Андрія Петровича, секретаря міської ради, голову комісії за посади. Метод Михайла Аркадійовича, депутата Нікопольської міської ради, члена комісії. В зв'язку з кадровими змінами зі складу комісії пропонується виключити члена комісії Михайлюк Маргариту Миколаївну, директора Нікопольського територіального центру соціального обслуговування населення. Дякую. Питання, зауваження. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу депутатів визначатись, хто за. Проти. Утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Дякую, шановні колеги. Наступне питання порядку денного про затвердження доповнення до заходів на 2014 рік програми з поліпшення соціального захисту населення міста Нікополя на 2012-2015 роки, затверджених рішенням міської ради від 31.01. Доповідає Соломаха Олена Анатоліївна, голова постійної комісії міської ради. Будь ласка. Рішення про затвердження доповнення до заходів на 2014 рік програми з поліпшення соцзахисту населення міста на 12-15 роки. Ну, проєкт рішення у вас перед вами. Це мається на увазі матеріальна допомога військовослужбовцям або членам сімей військовослужбовців, які мобілізовані з метою виконання нікопольським івентоматом заходів, спрямованих на задоволення потреб Збройних сил України. Загальна сума витрат складає 1000 гривень. Я хочу добавить, что это то решение, которое, наверное, один из первых таких проектов решения, когда это, с одной стороны, сделано быстро, с другой стороны,
сделано прозрачно, потому что было перед этим совещание проведено, где участвовали или принимали участие военнослужащие, и очень быстро мы внесли эту пропозицию. Спасибо. Питання, зауваження. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу визначатись депутатів. Хто за? Проти. Утримались. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення міської ради від 31 січня 2014 року про бюджет міста на 2014 рік. Доповідає Давидко Олена Миколаївна, начальник фінансового управління міської ради. Прошу. Шановні депутати, проєкт рішення підготовлений з метою забезпечення фінансовим ресурсом тих заходів, за які ви тільки що проголосували, зміни до програми соціального захисту. Вишуканий фінансовий ресурс в розмірі 500 тисяч для забезпечення цієї матеріальної допомоги. Я прошу депутатів не виходити з залу. Олексій. Є зауваження, запитання? Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу депутатів визначатись. Хто за? Проти. Утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Я дякую всім, шановні колеги, за роботу. Всі питання порядку денного розглянуті. 47-ма сесія міської ради оголошується закритою.